Шоколад Корона – смак бажання. Ви здивовані, що сорочка біліша за біле? Нічого дивного. Бо новий Тайд з досконаленою формулою Active White дбайливо видаляє навіть застарілий сірий бруд. Чистота, чисто Тайд. Із новою формулою Active White. Газвода Прем'єра з натуральними соками та вітамінами А, С, Е. Все в твоїх руках. Продукція концерну Орлан. Були часи, коли їх можна було перелічити на пальцях. На них звертали увагу. Їх сторонилися. Їм заздрили. Тепер одним з них може виявитися будь-хто. Їх багато. Вони всюди. Перевірте себе. Якщо ви реагуєте на цей звук так само, як вони, ви один з них. Один з тих, хто живе і спілкується без перешкод завдяки Ace & Base. Найдоступнішому сервісу мобільного зв'язку від Kyivstar GSM. Для тих, хто насолоджується Nescafe Classic. На початку року нова трикімнатна квартира знайшла свого хазяїна. Тепер, благодаря Nescafe Classic, наша мечта збулась. Так, спочатку була кава. Незабаром чекайте на нову квартиру від Nescafe Classic. Знову засмітилося. Завжди одне і те ж саме. Що він використовувала? Зараз у цьому засміченню покажу. Почекайте. Тірет легко усуває саме сильне засмічення. Тірет – густий гель, що проникає глибоко в трубу, навіть коли є вода в раковині. Та за короткий час видаляє саме стійке засмічення. Неймовірно. Тірет впорався. А вже ж. Тірет безпечний для будь-яких видів труб. Ось чому ми рекомендуємо використовувати Тірет. Тірет усуває навіть стійке засмічення. Тепер і у новій літровій упаковці. Ти часто буваєш у Парижі та катаєшся на лімузині. Живеш у замку, вечеряєш у шикарних ресторанах і відриваєшся в найкрутіших нічних клубах. Із Steamroll все це можливо. Надійшли якнайбільший обгорток Steamroll до 31 серпня. Стань одним з двох переможців та отримай свій зірковий тиждень. Або виграй інші призи – CD-плеєри, аудіоплеєри та навушники Philips. Деталі за телефоном гарячої лінії або на сайті steamroll.com.ua.